У Новій Каховці на Херсонщині вибухи на складах боєприпасів росіян. За словами речника Одеської обласної військової адміністрації Сергія Братчука, окупанти втратили системи протиповітряної оборони, боєкомплекти, є близько десятка загиблих і серед самих російських військових. Водночас деякі ЗМІ повідомляють, після успішного відпрацювання ЗСУ по позиціях противника на Каховській ГЕС 44 вбитих окупанта. А загалом на знищеній позиції знаходилося близько 70 росіян.